з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Двічі за ніч ворог обстріляв Нікопольщину. Під прицілом рашисти тримали Нікополь та Мирівську громаду. Внаслідок обстрілу понівечені 8 приватних будинків, господарська споруда, автівка, газогони та лінії електропередач. На щастя, люди не постраждали. Загинув чоловік. Вранці у селищі Обухівка Дніпровського району горів житловий будинок. Надзвичайники боролися з вогнем понад 2 години. Полум'я знищило стіни будинку та домашні речі. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло 45-річного власника оселі. На Дніпропетровщині перекинувся легковик. Зранку у Новомосковському районі поблизу селища Меліоративне водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням. Автівка з'їхала з дороги, врізалася в дерева та перекинулася. В аварії постраждали пасажирка легковика та 33-річний водій. Останній опинився у залізній пастці. З понівеченої автівки його визволяли рятувальники. Обох постраждалих госпіталізували до лікарні. І смертельна автотроща у Кривому Розі. Близько 9-ї ранку на трасі Кривий Ріг-Миколаїв зіткнулись 2 автівки – «Додж Рем» та «ВАЗ». В салоні останньої затисло водія. Він та пасажир загинули на місці. Затримали і повідомили про підозру. На Дніпропетровщині заскочили на гарячому одного з лідерів кримінального середовища регіону. Неодноразово засуджений кримінальний авторитет майже 10 років намагався тримати в страху малий і середній бізнес Кривого Рогу. Він причетний до численних фактів обкладання даниною місцевих підприємців. Підконтрольні йому злочинні угруповання створювали штучні конфлікти, а він за певну винагороду нібито допомагав їх вирішувати. Співробітники СБУ поетапно задокументували факти незаконної діяльності фігуранта. Суд його арештував, зловмиснику загрожує до 15 років тюрми. За вирішення спору кримінальник отримував свій відсоток від загальної суми вибитих грошей. У разі відмови сплачувати борги учасники банд погрожували потерпілим та їхнім родичам насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Крім того, зловмисник був на постійному контакті з представниками злочинного середовища РФ, у тому числі з російськими злодіями в законі. З ними періодично координував свою незаконну діяльність та вирішував питання щодо наповнення так званого «общака». У Дніпрі запрошують на курси водіїв тролейбусів та трамваїв. Керувати електротранспортом навчатимуть безкоштовно. На курсах водії опановуватимуть теорію і практику, виїжджатимуть на свої перші маршрути. Записатися на навчання можуть не лише досвідчені автокерманичі, а й всі охочі без навичок водіння. Головна умова – майбутній водій не повинен бути молодшим за 21 рік. Тривалість курсів – 3,5 місяці. Орієнтовно навчання почнеться в березні. Планують набрати 2 групи на водіїв тролейбусів і трамваїв по 30 чоловік у кожній. По закінченню навчання учнів працевлаштовуватимуть. У міському електротранспорті водіям гарантують стабільну заробітну плату та повний соцпакет. Учні нашого навчально-виробничого центру мають змогу безпосередньо на базі нашого підприємства в цеху ремонту рухомого складу ознайомитися з технологічними операціями, які ми проводимо з ремонту рухомого складу тролейбусів. Глибше знайомляться з гальмівними механізмами, з колісно-маточинною групою та з органами і рульовим приводом. Одружитися без черги. У Дії відтепер можна подати онлайн-заяву про шлюб. У ній можна одразу обрати місце і час, формати зал, де пройде церемонія, а також додаткові послуги. Процедура подачі заявки не забере більше 15 хвилин. Все, що потрібно – авторизуватися на порталі та перейти до розділу «Сім'я». Вибрати відповідну послугу, заповнити анкету, оплатити адміністративний збір та підписати заяву електронним підписом. Далі ваш партнер отримає посилання на заяву електронною поштою, він чи вона має також підписати її.
14 мільйонів євро пожертвувала Литва для України. Кошти збирали на очі, які захищатимуть українське небо. Наприкінці січня литовці оголосили про збір для придбання тактичних радарів. Акцію збору назвали «Радаром». Протягом місяця всі небайдужі донатили. Спочатку планували зібрати 5 мільйонів євро, а потім цю суму литовці вирішили подвоїти. А 24 лютого на роковини Великої війни литовці завершили збір із сумою 14 мільйонів євро. Радари зможуть допомогти нашим захисникам виявляти ворожі повітряні цілі. В'яже патріотичні іграшки і допомагає ЗСУ та притулку для тварин. Дніпрянка Ірина власноруч створює справжні витвори мистецтва. В'язання гачком – нова справа для дівчини, та опанувала вона її швидко. Створюючи дивовижні іграшки, дівчина намагається не лише підтримати нашу державу, а й подарувати гарний настрій людям та собі. Про казковий хендмейд Вікторія Вахрушина. 5 місяців плетіння та вже понад сотня плюшових у колекції. Дніпрянка Ірина виготовляє м'які іграшки на замовлення. В'яже оленяток, пташок, котиків та зайчиків. Набиває їх гіпоалергенним наповнювачем, тому, каже, такі іграшки безпечні. А ще їх можна прати. Почалось з того, що я переймалась за холодну зиму і хотіла зв'язати своїм котикам светр. Я не змогла цього зробити, мені дуже складно було, і я наткнулася на іграшку-мишку. Мені вона сподобалась, і я вирішила зробити. Каже, спочатку було важко, та коли набила руку, від плетіння дівчину вже було не відірвати. Часу на улюблену справу нашкодувала, а у такі складні часи, зазначає, в'язання допомагає заспокоїтись. Наприклад, цю іграшку зараз я вже можу зробити за 2 дні. Це якщо я утром встала, починаю працювати, і 2 часи ночі лягаю спати. Я можу її зробити за 2 дні, якусь маленьку іграшку, там, наприклад, цього пінгвінчика, я можу зробити за день. Першу патріотичну іграшку дівчина сплела після того, як втратила на війні близьку людину – брата Сергія. Ця іграшка для Ірини особлива. Перший раз він повернувся додому, а другий раз, на жаль, ні. Тому я зробила йому іграшку котика, тому що він взагалі любив тварин. Але найбільше він любив руденьких котиків. Тому я йому зробила руденького котика, такого як цей, але більше жовтого такого кольору. І зробила надпис «Герой Сергій» на цій іграшці. Зараз ця іграшка стоїть вдома в його мами, біля його фотографії. І для мене вона особлива, тому що я в неї вложила душу. Свої іграшки Ірина продає у соцмережах. Бажаючих придбати плюшевого друга, каже дівчина, багато. А частину вирочених коштів дівчина відправляє на благодійність. Наприклад, цей котик в мене коштує 650 гривень. З цих коштів 100 гривень йде на благодійність. Тобто 50 гривень йде на тваринок і 50 на збори військових фондів. Якщо це якась, наприклад, кров, він стоїть менше, але все одно у мене 100 гривень йде на благодійність, я їх розподіляю. Зараз, зазначає дівчина, все частіше замовляють патріотичні іграшки. Таких у колекції майстрині теж вдосталь. Котики у балаклавах, зайчики з українськими прапорцями та лами із синьо-жовтими накидками. Мені подобається робити патріотичні іграшки, тому що, по-перше, це гарно. По-друге, це підтримка якась нашій країні, нашим людям, це настрій. Це, для мене це дуже такий крок, який допомагає мені відчувати, що я роблю щось потрібне для себе, для країни, для людей. Наразі дівчина пробує нові схеми для плетіння, тому незабаром обіцяє, буде дивувати своїх підписників новими іграшковими героями. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна. We'll be right back.